У Дніпропетровську бунтують дорожники. Робітники облавтодору вже шостий місяць без зарплати. З вимогами погасити борги вони пішли до керівництва. Чому людям не платять, з'ясовувала Поліна Вегера. Іван працює водієм у Петриківському райавтодорі вже 32 роки. Каже, свою зарплату у 2000 гривень не бачить вже шостий місяць. Виживає тільки завдяки рідним. З ноября місяця ми не отримуємо зарплату взагалі. Ми з сином працюємо на одному підприємстві – Петриківський райавтодор. Ноль. У сина жена, сина дитина. Треба платити і за садик, і за школу. Не отримують заробітної плати більше як 850 співробітників облавтодору. Загальна сума боргу – 16 мільйонів гривень. Ці гроші, за словами керівника підприємства, заблоковані на рахунках служби автомобільних доріг, яка винна облавтодору 25 мільйонів. Останні денежні средства Дніпропетровський облавтодор отримав 4 декабря 2015 року. На сьогоднішній день служба автомобільних доріг арештовані всі счета. Це зв'язано з будівництвом южного обходу второї черги. Наш колектив видвигає службі автомобільних доріг требування о погашенні. Через нестачу коштів робота Дніпропетровського облавтодору фактично паралізована. Неможливо закупити матеріали, техніка перебуває у розшуку. Щодо рахунків служби автомобільних доріг, вже кілька років йде судова тяганина. Сьогодні отримана ухвала суду, це не рішення, це ухвала суду, яка обезпечить нам розблокировку счету. Служба автомобільних доріг має задовженість перед облавтодором в розмірі 25 мільйонів. Завтра їх отримає облавтодор на свої счета. Ухвалу суду дорожники віднесли до обласного казначейства. Керівництво облавтодору обіцяє зробити все, аби люди отримали гроші якомога швидше. Але жодних гарантій не дає. Віддайте наші гроші! Віддайте наші гроші! Поліна Вегера, Іван Біленко. Деталі.